Добрий день! До вашої уваги тепловентилятор. Цікаве рішення для того, щоб підігріти кімнату, наприклад, на дачі, в офісі чи в квартирі. Як він виглядає? Він складається з вентиляторного блоку. Тут знаходиться вентилятор. Ось. Теплоблоку. Тут знаходиться теплоелемент, виробник на якого дає 25 років гарантії. Терморегулятора. Терморегулятор від 0 до 40 градусів. Підігріває повністю цю трубу. І регулятор обертів. Далі решітка і заслонка. Принцип роботи. У стіну просверлюється отвір діаметром 112 мм алмазною трубою. На сьогодні, в 2021 році, це коштує 600 гривень, така послуга. Далі вставляється труба, яка фіксується в стіні. Цією решіткою вона йде на вулицю, а з приміщення вона фіксується муфтою, щоб не рухалась. І вже легенько вставляється тепловентиляторна труба. І так воно працює. Включається в звичайну розетку. Включаємо. Засвітився світлодіод. Виставляємо максимально 40 градусів. Чекаємо нагріву. Як тільки нагрівається до 40 градусів теплотруба, вимикається теплорегулятор. А для подачі теплого повітря збільшуємо оберти. Ось ми бачимо, вже тепле повітря надходить в приміщення. Дуже зручна річ. Дякую за увагу. Дзвоніть, розповім.